Дослухайте вимоги спочатку. Дослухайте вимоги, тоді будемо сваритись. Я ще раз кажу, дослухайте вимоги. Все. Хвилинку уваги, потім вийдете сюди, розкажете всім, що ви думаєте. І про мене в тому числі. Тому ще раз до вас звертаю. На сьогоднішній день тут застосовується маніпуляція, як поділити тих людей, які прийшли сюди. Вчора з організаторами ми вчора домовилися, але враховуючи те, що ви півгодини кричите, ми не подали спільної заяви туди. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу почалось засідання, зачитання спільних вимог. А сьогоднішній день із-за того, що ви ведете себе, вибачте, чи ми разом так ведемо. В першу чергу я... Вже не зачитано поки що воно. Зараз будемо вимагати починати з нуля і перекрикувати когось. Тому дослухайте, що я пропоную. На сьогоднішній день є ряд вимог. Верховна Рада не може запровадити військовий стан, але вона може спонукати президента до того. Тому сьогодні ми вимагаємо впровадження військового стану в двох областях. Прийняття ряду законів, в тому числі той, про який говорите ви. Чуєте мене? Ви почули? Почули, слава Богу. Тепер є ще ряд вимог. Прийняття нового законодавства, в якому має бути три закони, які подані. Є три закони, зараз вам їх про них розкажу. Тому на сьогоднішній день ці закони мають бути не проголосовані, має бути створена робоча група. І поки вони не проголосують ці закони, вони не мають, як іти у відпустку. Більше того, в країні йде війна. Якщо хочуть у відпустку, вдівають броніки, ті, які вони вдівали на наших побратимів, і йдуть туди на передову. От там може бути для них відпустка. Є згода? Так, а тепер послухайте, що вам читаю. Доброго дня! Слава Україні! Я ще раз хочу зауважити, заява Майдану не є в розріз цією акцією. Ви пам'ятаєте, ми разом виловлювали тут Кличка, засилали його внутрі, щоб вони поставили 48-95 повестку порядок денний. Закон було за тиждень проголосовано. Зараз закон відхилений. Ми знаємо, є один єдиний варіант, запропонований в тому числі представниками банків. Наша задача його не пропустити, але продовжити роботу з цього важливого питання. Це перше. По-друге, немає питань першочергових, немає питань другорядних. Ми повинні бачити ситуацію у всій її складності. Тому 17 червня було проголошено безстрокову акцію за дострокові перевибори в Раду. У нас були вимоги, ніяких відпусток, нове законодавство і так далі. Ми 2 тижні працювали, ми пропрацювали ті законопроекти, які зараз подані в Раду з виборчого законодавства. Тому що люди добрі, сьогодні приймуть одне, післязавтра прийдуть такі ж самі, і ви побачите, що відбудеться із вашими кредитами. Тому давайте будемо більш-менш далекоглядні. Давайте забезпечувати люстрацію, давайте забезпечувати нове виборче право. У нас є спільна заява, я сподіваюся, що ви її підтримуєте, щодо нового виборчого законодавства. Бо жоден з тих законопроєктів, який зараз зареєстровано, не забезпечить нашого нормального представництва в Верховній Раді. Ось наші вимоги, і я сподіваюся, що ви їх підтримуєте до нового виборчого законодавства. По результатам роботи великого кола спільнот Майдану, з аналізу зареєстрованих в Верховній Раді законопроєктів щодо виборів, ми хочемо зробити наступну заяву. Жоден з зареєстрованих законопроєктів, їхній теперішній редакції не забезпечить належного представництва інтересів народу України та контролю громадян за роботою законотворчої гілки влади. Хочемо зазначити, що або шляхом внесення змін до існуючих, або через внесення нового законопроекту ми вимагатимемо та відстоюватимемо з усією майданівською рішимістю прийняття тільки такого закону про вибори, який, по-перше, забезпечить прозорість,
та вимагатимемо приналежності кандидатів до організованої політичної або громадської спільноти. Мова йде про відкриті регіональні списки. По-друге, нам потрібен закон, який забезпечить можливість відкликання обранця виборцями у разі неналежного виконання ним своїм обов'язком. По-третє, нас позбавили права не обирати тих, хто нам не подобається. Ми вимагаємо повернення графи «не підтримую жодного з кандидатів». Ми вимагаємо також урівняти можливості щодо проведення змістовної передвиборчої агітації. Не можуть бути рівними можливості для проведення передвиборної боротьби у представників, проплачених олігархами, та представників народу. Тому ми вимагаємо заборони політичної реклами та надання рівних, гарантованих та фінансованих державою можливості для проведення змістовної передвиборної боротьби. Це питання є ключовим та новим. Це є лише в самих просунутих та розвинутих державах цього світу. Давайте подбаємо про це, щоб наше виборче законодавство було найкращим. По-друге, ми вимагаємо забезпечити можливості висувати свої кандидатури нової хвилі громадських активістів від громадських та професійних спільнот. Не тільки партії зареєстровані та проплачені. Нові люди, представники від нас, повинні пройти до нових органів влади. І це потрібно забезпечити в новому законодавстві. І останнє. Нам необхідний закон, який забезпечить неможливість висування кандидатами злочинців, осіб, помічених у зловживаннях службовим становищем, поплічникам кривавого режиму Януковича, прибічникам озброєного сепаратистського руху. Нам потрібна люстрація цієї гілки влади. Слава Україні! Предлагаю нам в мирном плане также должны были быть оговорены и согласованы сроки проведения всеукраинских референдумов по вопросу государственной деятельности. Thank you.